Я усіляко вітаю бізнес, який повертається до міста. Малий середній бізнес стає до роботи після блокади міста і бомбардування російським агресором. Аби підтримати підприємців у скрутний час, виконком міської ради вирішив повертати 15% сплаченого ними податку на доходи фізичних осіб найманих працівників. Це чверть від тієї частини ПДФО, яка йде до міського бюджету. В цьому є стимул, вважає Владислава Трошенко. Сьогодні згаять місяць або два місяці, все згаять на майбутнє, згаять роки. Я хочу саме зараз підтримати. Було б чудово, якщо б ці кошти зекономлені, це з 10 тисяч гривень на руки, якщо люди отримують з 10 тисяч, ми рахували, це 270 гривень. Якщо ці гроші підприємці добавлять своїм робітникам, це буде прекрасно. І це лише перший крок, аби заохотити того, хто не закрив своє підприємство, зберіг робочі місця. Міський голова пропонує підтримати бізнес і на законодавчому рівні, адже працювати в прикордонні – це перш за все великий ризик. Я буду ставити питання перед урядом на будь-якому рівні про необхідність термінового, невідкладного прийняття закону, який би вже зараз чітко гарантував податкові преференції, податкові преференції в час або після воєнне, або перемир'я, або там треба перелік виписати, тому що ми можемо юридично миру не мати, але ми чітко повинні стимулювати бізнес, який би хоча б не на рівні безпеки, а на рівні податкових преференцій мав привілеї і працював в прикордонних містах. Відшкодовуватимуть ПДФО з 1 квітня за письмовим зверненням підприємця до міської ради. Не поширюється це рішення на комунальні і державні установи, підприємства-монополісти, такі як постачальники газу, електроенергії, виробників тепла.